Доброго дня! Сьогодні, 16 листопада, в Тернопільському національному економічному університеті грандіозна новина. Тут у фоє зібрались молоді, талановиті студенти, які ось-ось готові розірвати сцену. І не дарма, адже сьогодні розпочинається фестиваль «Студентська ліра 2016». Отож, давайте подивимось, як це відбувається. Привіт-привіт! Як настрій, народ? Ви, мабуть, на ліру прийшли? А з якого факультету? Юридичний. І хто переможе цього року на лірі? Юридичний. Нічого собі. А ви самі, який ви курс? Перший. Ви перший курс? Берете участь в лірі? Прийшли подивитись на конкурентів, так? Можна сказати, і так. Зрозуміло. Тоді гарного дня, гарного перегляду і, ну, удачі на майбутнє, коли ви будете виступати. Па-па. Ребята, як вас звати? Я міліція шукаю. Ви з якого факультету? Коледж. Ви коледж? А коледж бере участь в лірі? Так, звісно. Нічого собі. А тут прийшли подивитися, друзів підтримати? Так, да, облік. Факультет обліку і аудиту, да. Так? А ви маєте якихось там друзів, колег? Як їх звати? Чоп. Чоп. Їх звати Чоп. Руслан Чоп. Руслан Чоп. Передамо Руслану Чопу привіт. Привіт. Хто найкращий в нео? Коледж! Кепіт! Коледж! Коледж! Привіт, чувак, як тебе звати? Доброго дня, мене звати Тищук Богдан. Тищук Богдан, а з якого ти факультету? Чи може ми от дійсно тут під прапором факультету фінансів не дарма стоїмо? Так, так склались обставини, що я з факультету фінансів. Нічого собі, о боже, от диво, чувак, а ти йдеш на ліру дивитись? Я йду на ліру, не то що дивитись, я йду на ліру майже виступати. Ага, тобто ти один з організаторів ліри свого факультету. Так, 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 так. Розкажи, як відбувались репетиції і взагалі ще було важко цього року? Ви знаєте, цього року діти на факультеті фінансів нам пощастило дуже сильно. Дітки, ви молодці, вам привіт. Репетиції в нас проходили гарно, спокійно, деколи з мінімальними криками, але це нас згуртовувало і ми готові виходити на сцену і брати перше місце. Привіт, Влад, як настрій? Отлично, отлично, найкращий настрій. А чим він викликаний отакий, хороший настрій? Сьогодні наш найперший день відкриття фестивалю конкурсу «Ліра». А чи маєш ти якесь відношення? Ну, може ти участь береш в ньому? Я вже не беру участь, на жаль, звісно, хотілося б. Я приймаю участь в підготовці моєго улюбленого факультету обліку і аудиту. Ага. Він перший сьогодні відкриває фестиваль конкурсу «Ліра». Дивись. Я тільки що по дорозі йшов і випадково зустрів вашого декана Валентину Миколаївну. Так. І вона мені такого по секрету на вушко шепнула, в разі перемоги цього року вона подарує вам машину. Але от машина одна, а студентів багато. Як ви її ділити будете? Ну, якщо ми виграємо, то це вже буде друга машина. Тоді у нас вже одна є за деякі заслуги. Це буде друга машина. Ми стремимося, щоб в кожному була машина. Так. Ага, зрозуміло. Ну, дивись, я також не справжніми руками, і так. Для тебе, як для організатора, маю невеличкий подарунок. Це така собі щаслива монетка, і за допомогою неї ви точно виграєте. Дякую. Все, гарного дня. А як її звати? Монетку? Так, да, монетка. 25-ка. Отлично, моя любима. Добренько. Ну що ж, а сьогодні у нас унікальна можливість. Ми будемо мати змогу побачити ліру з такого ракурсу, з якого ви ще його не бачили, а саме за кулісами. Отож, давайте подивимося, як відбуваються останні репетиції, останні підготовки перед виступом. А ти що тут стоїш? Що робиш? Тренуюсь. І що тренуєш? М'ясо чи щось інакше? Дивись, у вас взагалі тут така купа людей. Що тут відбувається? Не знаю, всі щось ходять, непонятно, що робиться. Метушаться, так? Так. А тебе як звати? Влад. Влад, який факультет? Фінансів. Нічого собі. А який курс? Перший. Ти перший курс? Да. Береш участь в лірі? Ну, да. А що будеш робити? Відкриття, фінал і все. Відкриття, ще там на відео чуть-чуть побуду. А, на відео, так? Да? Ага. То який факультет найкращий? Фінансів. Серйозно? Да. Дивись, тільки фінансів, ну, ходить тільки така, перемога. Знаєш, такі свого роду легенди, що студенти факультету фінансів мають дуже добре рахувати, так? Це правда? Так. Ну, давай, зараз ми перевіримо твої знання. 2359 додати 1426. 4852.
Дивися, ну насправді я не знаю сам, ми не перевіряємо, ми тобі віримо на чесність. Ось ми перевіряємо тепер, чи факультет фінансів чесний і чи він вміє рахувати. Та так, мій, ну всі мій. Точно? Да? А ну давай ще один простий приклад. Да. 72 відняти 8. Та ні, я таких маленьких чисел не рахую. А, ну все ясно тоді. Ну все тоді, удачі. До побачення. Ну що ж, а зараз така невеличка собі провокація. Хто найкращий в ПНУ? Облік! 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 Мабуть, першокурсник. Звісно. Береш участь сьогодні в лірі. Да. А от уяви собі такий момент, якщо на сцені виключиться мікрофон, що ти будеш робити? Я не працюю з мікрофоном. Ти не працюєш? А яка твоя роль взагалі? Що ти будеш робити? Я танцюю флешмоб і беру участь в номері, але там немає мікрофону. Ага. Ти танцюєш, значить ти десь до того займався танцями, мабуть, чи ні? Ні. А, просто так? Просто не... так. Ага, подобається тобі, так? Так. А чим взагалі займався до того, як поступив в НЕО? До того, в основному тільки спорт, більше нічого. Спортом? Так. Ти спортсмен, яким спортом займаєшся? Чесно, легка атлетика, більше так нічого. Швидко бігаєш, чи швидко втікаєш, чи доганяєш? Скоріше бігаю, але не дуже швидко. Добре. В основному в цьому беру участь. Молодець, молодець, будь активним. Привіт! Що це, от, що це за такий цікавий костюм, дівчата? Ви бальники? Це танець лебедей? Да. Чи танець мішек? Ви факультет обліку і аудиту? Так. Так. А гімн факультету знаєте? Звичайно. А ну як він починається? Чи там приспів може? Ви ж кажете, що знаєте? Що? Ну там є такі, в приспіві слова, ми такі облікові, ми такі зіркові. Ви зіркові? Саме так. А чудові? У нас незамітно. Ви чудові? Так. А ще які ви? Облікові. Які клубнякові? Облікові. А, я думав, клубнякові. Ну, облікові. А чому ж зіркові? Ви, мабуть, в фільмах знімаєтесь там, чи концерти якісь даєте? Так? Саме так. А які фільми? Ні, концерт. Концерт. Да. А ти сьогодні фільм? Театрал. Ти театрал? А ну, зіграй. От уяви собі театр, сцена, ти зірка. Ну, показуй. Що робити? Якийсь, ну, там, діалог чи монолог. Знаєш, як це там? А я тобі буду казати, не вірю. Вова! Так, так, так. Тут всі поверталися в куточки, так... Вас що, вас ставлять в куток, так? Так. Ви, напевно, були нечемні і вас поставили в куток. Ви так пооберталися? А це він вас поставив в куток? Я обичаюсь. Це ти їх поставив в куток? Да. Як тебе звати? Володимир. Володимир, за що ти їх поставив в куток? Вони не приходять на репетиції. А ти організатор, так? Один з організаторів. Один з організаторів. Факультет обліку і аудиту. Звісно. Дивися. Тут така, коротше, штука, я тільки щось сюди йшов, і по дорозі зустрів вашого декана, Валентину Миколаївну. Да. І вона каже, якщо студенти цього року виграють ліру, я подарую їм машину. Але машина одна, а вас багато. Ми будемо ділити. Ми наймемо шофера. Ага. І якщо треба, будемо дзвонити, викликати. Ви бачите, такий щедрий Андрій, він любить ділитися. Я Володя, але добре, хай буде Андрієм. Ну нічого, Володя, все круто. Який факультет? Фінанси. Факультет фінансів, так? Ти готовий? Так. Серйозно, а що ти будеш робити? Танцювати народний. Танцювати народний? А ну покажи нам, що ти вмієш. А ну гоп, гопачка, ова! Чувак, який ти факультет? Найкращий факультет фінансів. А уяви собі, ви перемагаєте.
Покажи емоцію, яка буде в тебе на лиці. Ну це навіть не треба уявляти, ми по-любому виграємо. Ні, ну ти покажи. Ага. Так. Привіт, привіт, привіт. Це факультет обліку і аудиту, так? Друзі, уявіть собі, ви перемагаєте на лірі цього року. Це така собі, взагалі, ну, коротше, менше з тим. Уявіть собі, ви перемагаєте на лірі. Покажіть вашу емоцію, яка буде у вас на лиці. Якщо ви перемогте, звісно. Це буде здивування. Ні, можете показати, як вона буде виглядати? Радість. Здивування радість. Як виглядає здивування і радість? Хто знає? Хто знає, як можна показати здивування і радість? Ти можеш показати здивування? Ні. А радість? Дуже. Уху! Ми виграємо. Ми по-любе виграємо. Як тебе звати? Ліля. Ліля, привіт. Так. Привіт. А, ти перший курс, так? Так. Ага, і як тобі? Як тобі факультет? Дуже класно. Я дуже задоволена. Найкращий факультет в ПНЕУ. Знаєш, у вас, коротше, менше з тим. Чи знаєш ти гімн? Гімн факультету обліку і аудиту? Приспів точно знаю. Приспів знаєш? Але не наспіваю, бо я не вмію співати. Давай такою речитативом. Ну, можна не співати, а просто проговорити. Наш факультет – це обліковий, він такий чудовий. Тут такі щасливі, ти і я. Наш факультет – це обліковий, він такий зірковий. Ми всі щасливі, одна сім'я, якось так. Круто. Тільки це вирішить. А крім того, що ви щасливі і позитивні, які ви ще є? Розумні дуже, ми бухгалтери. Розумні, так. Бухгалтери. Опа-па, а бухгалтера ж рахувати, правда вміють? Але я ні. Дивися, я ще не вмію. Скільки буде 729 додати 351? Ну треба. Ну ти ще не сказала, що ви вмієте 729 рахувати. 729 додати скільки? 451. Ти сказав 351 перед тим. 351. Ні, що, ми це замажемо. Ні, давай ні. Не знаєш. А скільки буде 50 відняти 6? 44. А 44 додати 13? 57 вроді. А 5 на 8 скільки буде? 40. Молодець. Бухгалтер. Істинний бухгалтер. Дивіться, я не знаю, що це таке робиться, але крім того, що бухгалтери добре рахують, в них ще в руках чомусь клей. Це не клей. Це не клей. Вони кажуть, що це не клей. Народ, наша вам клей. Наша тобі клей. Клей? Наша вам ціла пачка клею. Ну мало ли. Мало ли. Мало ли скучно стане. І забудеш, як радість виглядає. Дивись, який тут поворот. На, ну ти. О, папа. А ти барабанщик? Ти барабанщик? Я барабанщик і рупорщик. А ну відбувай щось. Три в одно. Це буде ваша якась кричалка, так? Да, в нас буде кричалка. Ану. Я не знаю, що як кричати. Ніщо, давай попробуй. Облік, облік. Облік, облік. Облік, облік. Стоп, тихо. Фінанси. Фінанси! Як вас звати? Оля. Маша. Оля і Маша. Ви на якому факультеті навчаєтесь? ВКІТ. Факультет ВКІТ. Так. А чи чули ви, що ваш факультет називають чорним котом? Чорним котом університету. Така ходить легенда про чорного кота, який приходить на ліру і отримує перемогу. Ну, добре. Чули? Легенда. Да. Уявіть собі, ви все ж таки переможете. Так. Які емоції у вас будуть на лиці, можете показати? Ні, не можу. Це буде... Це просто неочікувано, ми не можемо так. Ви такі загадкові собі. Так. А у вас якась романтична сцена буде? Ви репетицію ось зараз робите? Ми просто гріємось. А, ви просто грієтесь. Так. Ну, насправді, в ПНЕУ тепло і ми... О, дивіться, в нас тут такий є ще один фанат ВКІТу. Друже, розкажи, як тебе звати і де ти навчаєшся? Ну, це вже по-дурному, знаєш, факультет ВКІТ, так? Так, на ВКІТі навчаюся. Як тебе звати? Ігор. Тебе звати Ігор. Друже, де ти живеш? Я живу в гуртожитку. В якому гуртожитку? В четвертому. В четвертому гуртожитку? Яка кімната? 107. Ти тримаєш там чистоту? Так. Нічого собі. Дивися, скажи, ти сьогодні береш участь так, в лірі, так? А яка твоя роль? Ну, в КВНі беру участь, в хіп-хопі і на Майданці. Ага. Ну, відповідно, якщо ти в КВНі участь береш, то ти кмітливий, веселий і, ну, це російський нахочує. У нас КВК, клуб веселих та кмітливих. Розкажи тоді нам якийсь жарт. Давайте подивимося, як жартує ВКІТ.
Колобок повісився. Колобок повісився. А ну давай запитаємося, чи це був смішний жарт. Друзі, от хлопчина каже, що от колобок повісився. Це смішно? Ну це старий жарт, колись може було і смішно. Це класика. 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 Ну, можна так. Я сказати. Бачу, тут класика. Зібралися такі експерти, експерти жартів. Друзі, може ви поділитесь якимось анекдотом там чи якимось жартом, може якимось особистого життя в цікавої історії. Серйозні хлопці навіть не знають, що згадати. Серйозні. Де навчаються найсерйозніші хлопці? А в Кіті. В Кіті. Hey, what's up? Hey, how's it going? How's it going? How's it going? All right, I see that you're living. Where are you going? Where are you going? I'm going to the hostel. Look, do you know that today is a big, big holiday in this university? No, but why are we? It's a concert. Look around, look around. You see all those people? Yeah. Доброго дня. You see all of those people, right? Yes. And this is the concert where all of the faculties are going to represent themselves. Okay. Have you ever took a part of it or have you ever seen it? No. All right, so today you have a great chance to do it, all right? Okay. 3 o'clock here and you can see beautiful concert with right. awesome people, all right? Okay, I'll be here. So go home and come back. Okay. Ну ось і розпочався вже нарешті фестиваль. Перша команда вже на сцені, вони захищають свій факультет. Ось це факультет обліку і аудиту. Після них виступати будуть факультет фінансів і факультет комп'ютерних і інформаційних технологій. Ну, на жаль, на сьогодні щоденник закінчився ось. Але знаєте що, навіть якщо ви не потрапили сьогодні, вам не вийшло прийти на ліру, вона буде ще 2 дні. Завтра і післязавтра ви також можете нас догнати. Отож, приходьте. Це студентська ліра 2016 і її можна вважати офіційно відкрито.